Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 листопада. Сьогодні в випуску. Кого вважають винним у затримці теплопостачання сумчани? Спорт без шкоди здоров'ю. На конференцію до Сум з'їхались науковці, спортсмени та медики з усієї України. Сумчанин став учасником програми «Караоке на Майдані», де виконав власну пісню. Чи всі будинки у зоні обслуговування котельні північного промвузла підключені до опалення? Та кого вважають винним у затримці теплопостачання сумчани? Далі у сюжеті. Ну, в нашому будинку опалення вже є, і я не можу нічого сказати достеменно, хто винний. Це може розібратися лише докорінна влада, але я, ну, на мою думку, все ж таки винна діюча влада, тому що відомо було вже рік тому, які обставини є з північним промисловим вузлом, от, з дирекцією північного промислового вузла. І треба було діяти набагато раніше, аніж тепер, коли вже людям потрібно було подавати тепло. Дали опалення, звісно. Ну, а затримка всі знають, яка була затримка. Через що, на вашу думку? Ну, мабуть, за неуплату завода Фрунзе, мабуть. Опалення винні ті самі Северний промузел, тому що вони не були оплачені, там якийсь за газ довгий. Так що дали оце з першого числа. Скорее всего, задолженность завода, которые они не проплатили. Люди все равно почти все платили, редко кто не платил. Вот. А отопления нет, и сейчас вот выключили сегодня. Почему-то не знаем. Далее горячая вода есть. Только что они делали целое лето и не думали о том, что мы будем бедные и несчастные без, сидеть без этого. Они прекрасно знали, что этот узел уже тепла давать не будет, потому что насосный завод и вот этот прекратив свою роботу. Дали, спасибо, дай Богу здоров'я, їм і все. Та кажуть, що на лисенка, що той не мимо ушей пустив, а хто його знає. Та хто влада винна, а хто? Немає повинні. Далі отоплення, большое спасибо, дай Бог, щоб більше його не відключали. Ну, а винноватий, то повинні розібратися люди в верхніх ешелонах власті, тому що нам не сказано, хто це в основному винноватий. Но мы желаем им успехов, и чтобы больше такого не было. Потому что квартиры начались и зелень от сырости, и запах вонючий. В общем, очень просим, пожалуйста, решайте вопросы вовремя, чтобы больше не было таких казусов. Дали. Завод Фрунзе виноватый. Григоришин конкретно. И Цимбал. Кто еще может быть виноватый? Дали опалення. То би, мабуть, міська рада. Хто може бути ще? Тільки руководство, хто ще може бути. Люди платять, все платиться, а керівники? Звичайно, дали опалення. Вважаю, вина влада. Вважаю так. Городський голова має відповідати за це. Ну как, если вы сдаете комиссию, у вас по приему к теплу всего города, как вы могли проворонить северный промузел? Раз нет договора с газом, его же не было, значит, договор, значит, он был не готов. Поэтому считаю, что городские власти. Як досягти максимального результату у спорті та не зашкодити здоров'ю? У Сумському державному університеті триває конференція «Актуальні проблеми медичного забезпечення спорту високих досягнень». Для обміну досвідом та спільного пошуку нових рішень у галузі до Сум з'їхалися науковці, тренери, спортсмени та медики із всієї України. Науково-практична конференція щодо медичного забезпечення професійного спорту проводиться в Україні вперше. Місцем збору учасників обрали конгрес-центр СумДУ. Дискутабельне питання взагалі, чи спорт високих досягнень
більше підходить до здорових людей, чи залишає після себе якісь наслідки. Ну, окрім, зрозуміло, і в нашій державі є певні особливості, тому ми вважаємо, що доцільно обговорили це питання якомога ширшому колі фахівців, фармакологів, травматологів, фахівців антидопінгового напрямку спрямування, ну і фахівців нашого центру, бо у нас вже є певний досвід роботи зі спортсменами високих кваліфікацій. Участь в організації та проведенні заходу беруть Міносвіти, Міністерство молоді та спорту, Національний олімпійський комітет, Сумський державний університет, антидопінговий центр України та Федерація легкої атлетики. Дуже мало у нас таких заходів, і ця сфера галузі дуже така, ну, не то, що проблемна, а проблема стикається тренери, спортсмени, як виникає деякі питання, дуже знайти там спеціаліста і десь отримати такі фахові консультації. Протягом дводенної конференції говоритимуть про сучасні підходи підготовки спортсменів, хірургічне лікування травм та ушкоджень, особливості харчування при підготовці до змагань. Я, мабуть, багато би віддала за те, щоб приймати участь в такій конференції ще во времена свого часу, коли я була в спорті, тому що багато було загадкою, багато, знаєте, як-то, мабуть, аналізувалося на своєму определеному якомусь опиті, тобто мислях, в рішеннях. Вот. І от, з сожалению, це для мене новинка, і я впевнена в тому, що на этой конференции лично для себя я получу именно тот ответ, то решение, которое интересовало меня в те мои годы. Фахівці СумДУ розкажуть про роботу унікального центру спортивної медицини вишу і використання магнітно-резонансної томографії у діагностиці травм. Ми маємо навчальну спеціальність фізична культура і спорт, маємо магістерську спеціальність менеджмент фізичної культури і спорту. І минулого року у нас створений центр спортивної медицини, так, який займається активно спортивним супроводом спортсменів високих досягнень в співпраці з Федерацією легкої атлетики України. 8 листопада учасники конференції пройдуть майстер-клас з корекції поперекового-крижової ділянки хребта та математичного розрахунку індивідуального харчування спортсмена. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Вміти прогнозувати ринок та вірно розуміти політику ціноутворення. Провідні експерти ФАО, Сільськогосподарської та продовольчої організації ООН провели тренінг у СНАУ. Представники сільськогосподарської та продовольчої організації ФАО не випадково обрали для майстер-класу СНАУ. Заклад має довготривале успішне співробітництво з цією організацією. Разом реалізували чимало міжнародних проєктів, спрямованих на кооперацію з аграрним бізнесом, вирішення проблем, пов'язаних з практичною діяльністю. Головна місія ФАО полягає у сприянні підвищення рівня знань спеціалістів, які вкрай потрібні сільськогосподарській галузі. Зараз є величезний дефіцит кваліфікованих кадрів для аграрної сфери України. І тут ми говоримо не тільки про трактористів, агрономів, ветеринарів, ми також говоримо про тих людей, які вміють ефективно управляти бізнесом і які розуміють специфіку роботи аграрного ринку. У світі немає дефіциту продовольства, у світі є на сьогоднішній день дефіцит розуміння того, як це продовольство зробити доступнішим, да, цікавішим для споживача, або який вид продовольства потрібен, який не потрібен. На ці питання й шукали відповіді разом, а ще вчили інструментаріям студентів. Баланс попиту і пропозиції, статистика та джерела її інформації, вміння сприймати і аналізувати. Все доступно і цікаво у тезах від експертів ФАО. Непересічна можливість для наших викладачів і для наших студентів отримати такий, я б назвала це, мастер-клас з аграрної аналітики, з уміння і володіння інструментарієм аналізу і прогнозів ринків і ринкової ситуації, як в Україні, так і на ринку інших країн, для того, щоб розуміти, куди нам рухатися. Я рекомендую відвідувати ці тренінги. Помимо навчання, коли ми черпаємо саму теорію, нам хочеться почути від практика, як воно є на самом ділі. Це інтересно, тому що ФАО – це міжнародна організація, плюс це практика англійського язика, і як взагалі цікаво узнати опит наших спікерів, і Андрій Ярмак – це наш випускник, і взагалі це дуже цікаво.
Завершальним етапом тренінгу з аналітики аграрних ринків стане відбір студентів на участь у програмі стажування у ФАО. Студенти, що найкраще себе показали, матимуть змогу підвищити свій фаховий рівень та в перспективі отримати престижну роботу. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. Запеклі бої, морські походи і мужні образи. У міській галереї відкрилася художня виставка «Слава Козацька». На полотнах сумського митця Віталія Горбенка розгортається панорама історичних подій 17-18 століття. Похід на Крим. Іван Богун після битви. У залі муніципальної галереї експонується 24 картини Віталія Горбенка. Полотна об'єднує тематика – доба козацтва. Я хотів розгорнути таку от грандіозну панораму, таку. Це і Хатинська війна, і Мазепа, і Хмельницький, і Сагайдачний. Ну, ви тут побачите морські походи, наприклад, це моя улюблена тема, морські походи на Турецьке узбережжя. Я в дитинстві захоплювався піратською темою. Острів Скарбів, походи Генрі Моргана, а потім я зрозумів, що в нашій історії набагато все було масштабніше. Художник живе у Сумах, вчився у Харківській академії дизайну та мистецтв. Цього разу вирішив глядача вразити графікою та живописом. Художнику вдається передати батальні сцени і передати не просто епоху, передати не тільки дух козацтва, але він уділяє увагу каждой фигуре, то есть и анатомически, и детализация, то есть очень хорошая композиция разработана, и поэтому каждый казак, каждая представленная фигура – это все-таки личность, это все-таки психологическое состояние, художнику удается отобразить. Для Віталія Горбенка це четверта виставка у Сумах і перша в муніципальній галереї. Роботи автора зберігаються у приватних колекціях в Канаді та Польщі. Не бачу такої тематики, як кажуть, настільки виживної, да, як тут. От, це Україна, Запорожчина, це історія. І людина, яка це зробила, вона живиться. Це видно по роботам, тому що то є роботи свіжі, є давнішні роботи. І мене захоплює, взагалі ця тематика захоплює, да, а мені цікаві ці люди, які у нас є в Сумах. На творчість, говорить автор, його надихають суперечливі постаті Хмельницького, Сагайдачного, Виговського та Мазепи. Дійсно передається от доба козацтва, події, а найбільше обличчя. Мені найбільше обличчя, мені в будь-яких і в портретах, і в картинах, от, які відображають події, звичайно, обличчя людей, тому що це емоції, це якісь, ну, те, чого ми вже не було задовго до нас, але так що. Супер. Видно, що багато роботи над кожною картиною, потрібно хорошо переробити, історію знати треба. Ну, а професіональний підхід, багато фантазії художника. Молодець. Доторкнутись до історії козацької доби можуть усі бажаючі. Виставка Віталія Горбенка триватиме до 25 листопада. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Сумчанин став учасником програми «Караоке на Майдані». Власну пісню Євген Джулай виконав у рубриці «Новий хіт». Чому вирішив взяти участь у популярному шоу та які плани має сьогодні? Дивіться далі. У програмі «Караоке на Майдані» виконавці із усієї країни мають можливість не лише переспівати відомі хіти, а й презентувати власну пісню. Тиждень тому героєм рубрики «Новий хіт» став сумчанин Євген Джулай. У 2004 році він вже брав участь у програмі. Тоді Євген став переможцем і потрапив до проєкту «Шанс». За 14 років сумський співак отримав пропозицію знову виступити у столиці. СМС прийшло від Ігоря Кондрачука. Я хочу пригласити тебе в свою рубрику «Новий хіт». Мені дуже було приємно обратно шагнути на этот же Майдан, то есть ощутить те эмоции, которые реально меня переполняли после 2004 года. Я согласился, сказал, да, с удовольствием, очень будет приятно обратно приехать к вам на программу. Обов'язкова умова, розповідає Євген, проспівати власну пісню. Тому одразу почав роботу над її створенням. Я обратился
к Андрею Песному, это поэт, с просьбой сделать мне песню, написать мне стихи. Песня писалась в студии Геннадия Бедненко, музыку придумал к этой песне Алексей Алексеев, это сумской музыкант, аранжировщик, певец. Менш ніж за два місяці нова пісня «Тільки з тобою» була готова. Поверьте, когда включили песню, начала играть первые там аккорды музыки, то есть все, я полностью поглотился в песню. Для меня было важно просто хорошо спеть, не подвести авторов песни, ну и в первую очередь, чтобы эта песня понравилась зрителям, слушателям. Наступного року, розповідає співак, планує випустити власний альбом. Не ждать, главное делать. Чего всем желаю и надеюсь, что все мои планы в будущем сбудутся. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся із АТВ.